У 2016 році рівень смертності і захворюваності ув'язнених став кричущим. За словами правозахисників, зріс він на 82%. Це реальна біда практично для усіх слідчих ізоляторів та колоній в Україні. І основна проблема не тільки в поганих камерах та харчуванні, на яке скаржаться затримані. Медична допомога в СІЗО і колоніях надто слабка. Аби покращити ситуацію, Уповноважена Верховної Ради з прав людини запропонувала забрати у Міністерства юстиції функції медичної допомоги і передати у профільне відомство. Більше у сюжеті Наталії Волосової. Життя і здоров'я – найцінніше, що є у людини. Бо, як відомо, здоров'я не купиш, його потрібно берегти. І без кваліфікованої і вчасної медичної допомоги ніяк не обійтися. Закон каже, ні статки, ні статус ролі не грають. Право на охорону здоров'я має кожен громадянин. Але практика показує, що це не завжди так. У 2016 році рівень смертності і захворюваності засуджених та ув'язнених став кричущим. За словами правозахисників, зріс на 82%. А тільки за два місяці 2017 року у в'язницях та СІЗО загинуло на 100 людей більше, ніж минулого. Дуже часто люди втрачають здоров'я не саме через те, що їм невчасно надають допомогу. І це не порожні слова. Днями у Івано-Франківській області через халатність медиків ледь не помер засуджений, встановила перевірка з прокуратури. Як з'ясувалося, медики впродовж трьох тижнів просто-напросто ігнорували скарги ув'язненого на погане самопочуття. У чоловіка було запалення апендициту. І коли вже терпіти він просто не зміг, тільки тоді у важкому стані його відвезли у центральну лікарню Івано-Франківська. Там медики швидко зробили операцію і цим самим таки зберегли життя. А от у кіровоградських колоніях вже не одна людина так і не дочекалася медичної допомоги. Тут смертність в'язнів, за словами генерального прокурора, найбільша в Україні. Так, у колонії Кіровограда за загадкових обставин минулого року загинув Сергій Ткачик. Хоча у медичній частині одразу констатували біологічну смерть, у таке пояснення не всі вірять. Через значну смертність людей у виправних закладах області генпрокурор звільнив тамтешнього співробітника прокуратури, який відповідав за нагляд та контроль місцевої свободи. За рік там найбільша кількість смертей та членоушкоджень у засуджених. Це означає відсутність прокурорського контролю. Моя позиція тут дуже проста. Прокурор відповідальний за дотримання прав людей в місцях несвободи має знаходитися не в офісі, а в всіх місцях несвободи. Весь 8 годин свого робочого часу. Але ж прокурори тільки наглядають за роботою виправних закладів, а критичну ситуацію зі смертністю у СІЗО та колоніях може змінити дещо інше. Медицину тюремну відокремити від тюрми. Тюремна медицина має бути частиною Міністерства охорони здоров'я. Медицина тюрми має бути підпорядковуватися не тюрмі. Забрати у Міністерства юстиції функції медичної допомоги і передати у профільне відомство Міністерства охорони здоров'я. З такою пропозицією Уповноважена Верховної Ради з прав людини Валерія Лутковська та генеральний прокурор Юрій Луценко звернулися до голови уряду Володимира Гройсмана. Читаємо у зверненні. Визнаючи відповідальність держави перед громадянами України у місцях несвободи та з огляду на передбачені статтею 116 Конституції України повноваження Кабінету міністрів України, пропонуємо вжити комплекс заходів щодо належного забезпечення МОЗ Мін'юстом прав людини і громадянина на охорону здоров'я в місцях позбавлення волі. Мовляв, Мін'юст систематично не виконував поставлені урядом завдання, що передовсім негативно впливає на стан охорони здоров'я ув'язнених. На даний час працівники медичних частин, вони є фактично підлеглими керівника установи, начальника СІЗО, вони є люди атестованими, носять погони. І взагалі дотримується принципу субординації. Дозвіл фактично на лікування надає не лікар, а оперативний працівник. І без такого дозволу навіть особа, яка потребує лікування, вона його не отримує. Як результат, значний рівень захворюваності та смертності серед цих людей у державі. Обурює те, кажуть експерти, що часто гинуть у СІЗО. Тобто ті люди, провина яких у злочині ще не доведена. Більшість людей, перебуваючи в СІЗО там більше року, втрачають здоров'я назавжди. Дехто стає інвалідом, люди втрачають зір, люди мають хвороби шлунково-кишкового тракту. Водночас фахівець не схвалює ініціативу омбудсмена та генпрокурора. Каже, забирати повноваження у Міністерства юстиції і передавати Міністерству охорони здоров'я не треба. Варто лише примусити Мін'юст виконувати свої функції. Я не розумію, яка проблема
проблема примусити пенітенціарну систему просто привести у нормальний санітарний стан приміщення, в яких знаходяться люди. Для цього що? Потрібно кудись передавати якісь повноваження. Вони що, не вповноважені забезпечувати безпеку і здоров'я людей, які там перебувають? Вони це зобов'язані робити. Утім, як бачимо, поки нічого не вдається. Адже у колоніях не лише персоналу професійного бракує, навіть необхідних ліків немає. Варто згадати хоча б один з моніторингових візитів до місць несвободи представників Харківської правозахисної групи. Правозахисники дізналися про історію Сергія Кротова із Рівного. Чоловік відбуває покарання у Софіївській виправній колонії. У нього хвороба Бюргера, поганий кровообіг. Через це лікарям довелося ампутувати йому руки та ноги. Чоловіку потрібен належний медичний нагляд, аби хвороба не прогресувала. Але взамін... П'ятий год тут. Тут нема врача, щоб мені зробили чи капельницю, чи внутрішній укол. Просто нема. Які вам процедури роблять щодня? Ніякі. От ви прокинулися? Оце я тут сижу і все. До засуджених у суспільстві може бути різне ставлення. Звісно, ніхто не говорить, що хтось з в'язнів свого часу несправедливо потрапив у колонію. Але якщо мова про хворобу, то тут держава зобов'язана підтримувати людину, надавати медичну допомогу. У гуманному суспільстві люди розуміють, що і ув'язнені, і засуджені, як і всі ми, мають право на життя. Так само це не жодним чином не заперечує проти того, щоб надавати адекватну медичну допомогу і тим, хто перебуває не в місцях несвободи. І вони, ці люди, які перебувають в медичних закладах в місцях несвободи, вони повинні мати ще більший вибір. І так само їхнє право на отримання медичної допомоги має бути забезпеченим. Це є завдання держави. Якщо брати особу, наприклад, на свободі, то вона може звернутися за допомогою до близьких родичів, до якихось громадських організацій. Особа ж, яка знаходиться в установі виконання покарання, вона обмежена в своїх діях. І вона не може забезпечити здійснення повного, використати всі інструменти для забезпечення свого здоров'я, захисту свого здоров'я.